Коли двоє беркутівців обігнали мене, тут, я думаю, швидше пішов, бо, тому що вже швидко взагалі в мене ноги не дозволяють. У мене застаріла хвороба. О. Я побіг, як міг, слідком за ним. Думаю, вже в спину стріляти не будуть, бо попереду мене їхні кажуть. А потім я потеряв сознання. А що з вами було? Ви не знаєте? А що було? Ну, стукнули, зараз вже зажило у мене тут губа, ну вона тут. Насквозь була просічена. Тоді удар був. Ну, прийшов так в мареві у мене, так один знімає сумочку, це що я на день взяв їди з собою, а другий з кожушка з мене зняв і двоє поволокли до автозака. Запихнули мене туди, посадили. Ну, що можна сказати? Везли нас роздітих, тримали на морозі до самої темноти. До самої темноти. Взяли нас десь о 12-й годині. От, і все це, весь цей часа десь півтора везли нас, а потім стали, значить, і чекали до самої темноти. Двері відкриті були, вони там собі поза машиною реготали, там це, курили, це, що там пили, реготали до самого вечора. У мене в основному тут лікують основне це забій, це, струс мозку. Тобто окрім пошкодженої голови? Так, струс мозку у мене цей сказав, цей доктор сказав, як сказав, скільки він, каже, не менше 21 день з таким лизати. Суд дуже праведний, прочитали нам. О. Ну, і мені стаття, значить, була за організацію і за участь в побитті беркутівців від 8 до 15. На суді суддя навіть нуль уваги не звертала на мої слова, що я взагалі кидати нічого не міг. О, тому що в мене це плече взагалі не дієздатне. У мене травма ще давня і з літа я цією рукою нічого діяти не міг. А чи потрапляєте ви зараз під амністію? Я не знаю. А я не бажаю амністіруватись. За мною вини ніякої нема. Я прийшов на урочисту ходу. А то, що я там був, ну це, як то кажуть, став жертвою своєї цікавості. Дякую. Бажаю вам одужання найшвидшого. А це краще одужання України, я бажаю. Це можливо, як ви думаєте? Якщо молодь не здасться, можливо.